Доброго вечора, друзі. Інформаційний марафон «Незламна країна» продовжується на п'ятому каналі. Як завжди, в понеділок ми до нашого етеру запрошуємо Віталія Гайдукевича, журналіста і співзасновника громадського об'єднання «Справа громад». Віталій на сусідньому майданчику п'ятого каналу. І зазвичай до цієї розмови я готую певні такі речі, які були б аналітичними, історичними і пов'язаними з нашою діяльністю, журналістикою. Будемо про це сьогодні говорити. І тематика «День перемоги», «День Побєдобєсія», 9 травня у росіян. Багато глядачів навіть в чаті під нашими прямими трансляціями порівнюють нацизм, фашизм і рашизм. І говорять, що в принципі різниця невелика. І те, що ми бачимо зараз в Росії, воно теж нам нагадує про часи 30-х років у Німеччині, коли зароджувався нацизм. Власне кажучи, наскільки серйозні ці історичні паралелі? І наскільки вони зараз усвідомлюються не в зазубованому мозку пропагандистами, а в реальному ставленні звичайних людей. Добрий вечір, дякую за запрошення, Ларисо. А от одразу запитання на запитання. Наскільки вони усвідомлюються, ким іде? В Україні українським суспільством чи ширше? Мені здається, треба говорити ширше, тому що у нас є певні такі сигнали про те, як зараз Росія повертається до своїх пропагандистських штучок, і, зокрема, 9 травня, проводячи безсмертні паради безсмертного полка в інших країнах світу, насаджуючи цю ідеологію, яку вони, ну, як плісняву, розповсюджують по світу. Тому давай так, і Україна, і світ ширше. Ну, якщо говорити про Росію, то це їхня базова скрепа. Це на рівні релігії зіпсований повністю от якийсь там рефлектор там суспільства на події, реальні події історії, бо Росія не знає реальну історію Другої світової війни. Вони ще за часів Радянського Союзу вірили в 28 панфіловців, яких ніколи не існувало в природі. Тому зараз це лише тільки погіршився цей стан речей. І те, що зараз Кремль намагається гратися в танці з бубном про те, що ой, а ми напевно скасуємо парад, бо злі українці на нас будуть нападати, це тільки таке створення ефекту загрози базовим скрепам. Це зі сподіваннями підсилити ці скрепи. Тому клініка є клінікою, там все без змін. В світі, ну, я думаю, що 22-й рік багатьох в світі примусив замислитися про те, що нацизм не зник, він трансформувався в гірші свої версії. З огляду на те, що там на загал рівень цивілізаційності в світі зріс, а тут виявляється, що в 21 столітті можливо бути і таке, такий рецидив цієї пухлини. Але багато людей в світі живе за межами, їх ця війна не торкнулася, вони не можуть зануритися в жах цієї війни, тому я себе тут також би не тішив ілюзіями, що люди звертають увагу. Ну, окей, в Німеччині заборонила влада, щоб не створювати собі зайвих проблем, заборонила вирішувати як українські, так і російські прапори. Ну, мовляв, ні вашим, ні нашим, щоб поліції було легше. Хоча, якби було 100% усвідомлення як німецькою владою, так і німецьким суспільством, ось жах паралелей, вони були б категоричні, вони б заборонили російські, але в Німеччині багато російської вати, тому маємо те, що маємо. Ну, ця вата розповсюджується світом, і вона, хоча й живе в Європі, вона сповідує абсолютно російські шовіністичні принципи життя. Європейці це мають відчувати. Європейці настільки зараз соціально спрямовані всі на підтримку там демократію, ці всі цінності, що ці шовіністичні випади, ну, вони дуже помітні. Наскільки це є загроза зараз для цих країн? Загроза є, але, на жаль, передовсім, як мені здається, загроза полягає в тому, що далеко не всі європейці відчувають. Тут ми перебуваємо в певній ілюзії, бо ми занурені в проблематику, ми живемо в постійній небезпеці під виття сирен і бабах і ППО над головою. А Європа живе не в цьому. Вони живуть в своїх проблемах, і це нормально. І далеко не настільки, як нам би треба було, є занурення європейських суспільств в українську проблематику. Воно стало точно більшим, воно аж настільки велике, що західні політики звертають на це увагу і користуються в своїй внутрішній політиці риторикою, що так треба допомагати, так треба захищати. Не можна міняти постялтинський світ, не можна міняти кордони, тим більше в такий спосіб, як це намагається
намагається робити Росія, але це не настільки рефлексія західних суспільств, як нам би хотілося. Не настільки вони відчувають, що справа вже далеко не в агресії Росії проти України. Є і розгортається агресія Росії проти західного світу. І якщо еліти західні, ті, які відповідають, зокрема, за нацбезпеку, вже це почали усвідомлювати і почали там терміново надолужувати те, що було прогавлено в системі нацбезпеки країн Заходу, Західної Європи, то широкі маси, як завжди, вони тут не на передовій. До них ще цей потяг не прийшов. Як ти вважаєш, українці вже зрозуміли різницю між Другою світовою війною як терміном і Великою Отечественною війною? Ну, відсоток тих, хто зрозумів, точно став більшим. І те, що зараз Зеленський зробив те, що не міг зробити Порошенко, повноцінно перенести, скасувати вихідний день, ну, ясна річ, сповна це набуде після завершення цієї війни, щоб вихідний день був не 9-го, а 8-го числа разом з усім цивілізованим світом, коли треба згадувати кінець Другої світової війни в Європі, а 9-те число – це просто День Європи, по суті, там перший день миру. Людей, які знаходяться в фарватері там офіційної інформаційної Банкової, для них це заходить. Банкова це зробила, тому що запит на такі дії зараз є, і це напевно показує закрита соціологія. І треба зауважити, що з 14 по 19 рік такого масованого запиту не було. Тобто еволюція суспільства є наочна. Сказати, що зараз всі поголовно українці це зрозуміли, ні. Я думаю, що досі не всі. Давай поговоримо про естетику рашизму і фашизму. Ми про це в невеличкій паузі моїй говорили вже перед студією. Я прошу моїх редакторів показати твій сьогоднішній пост. Ці всі аналогії, вони пост у Фейсбуці. Ці всі аналогії, вони дуже помітні. Ми розуміємо, що так, це, да, це, от, це ось цей ми. Пост угу. Так зараз показуємо. Там нижче картинка має ще бути. Сподіваюсь, вона є. Літери Z, літера V, як літери російського нападу на Україну. Естетика Сталіна і Гітлера дуже схожі, і вони фактично перекликаються. Багато чого в цих пропагандистських піснях і гаслах у Гітлера і у Сталіна в ті роки так само перегукується. Хто першозасновник цієї естетики? Ну, мені здається, що тоталітаризм, його розквіт, вони відбувалися, що називається, в ногу. Сталінізм і гітлеризм, а вони ж, це ж друзі, ось ця картинка і показує, що вони мавпували один в одного. І тут для мене є досить показовою історія не скільки плакатного мистецтва пропаганди, скільки певна дискусія на певному етапі з'ясувалося, що радянський марш авіаторів дуже схожий з одним з німецьких нацистських маршів, саме нацистських маршів, не тієї Німеччини, яка кайзерівська, а там пізніше вже було, бо там співається про фюрера в тому числі. І апологети російського, по суті, рашизму, там адепти радянського, це ми перші були, звинувачували, що це німці вкрали. А відповідно були ті, які казали, та ні, це Радянський Союз у німців вкрав. Ну, відповідно, вони один в одного позичали і ділилися досвідом в тому, що могли. Не секрет, що Радянський Союз за часів Сталіна на певному етапі і постачав багато що Третьому Рейху, і навчав багато в чому Третій Рейх. І є навіть версія, що ідею концтаборів насправді Третій Рейх підгледів саме в Радянському Союзі, тому що на той момент, коли в Німеччині ще концтабори масово не використовувалися, не були розгорнуті, в Радянському Союзі вони вже були. І хто тут першим? Ну, мені здається, що таке метазло, воно просто поширилося на обидві імперії, бо вони, по суті, були однакові. І вони не виключали для себе, там, навіть не планували для себе, що буде якийсь там мир і так далі. Вони одразу прагнули знищити один одного. Одне зло було швидшим, інше зло от просто не встигло. І тут досить показова була історія, коли вже наприкінці 45-го року, коли стало зрозуміло, що
Насправді, Друга світова війна в Європі – це війна, де Європа не вийшла переможцем, тому що, знищивши одне зло – нацизм, підсилила інше. І Черчилль це вже усвідомлював, але вже надто пізно, щоб приймати якісь радикальні рішення. І я тут погоджуся з генералом Паттоном. Він казав, дайте мені наказ, і я їх змету. Ну, але не зміг. Але наказу не було. Так, давай поговоримо далі про естетику, тому що Росія вповну зараз її використовує. І оцей от аналог Гітлер-Югена – це відео з російським шаманом, молодим співаком, який шалену популярність має зараз у Росії. Ми зараз це показуємо. Це теж копіювання того, що фактично робили молоді німці, прихильники Гітлера в 30-40-х роках у Німеччині. А росіяни цього не бачать, ні? Вони, в них замилене око, вони звикли до цієї естетики. А якщо ти помітиш, от пригадай, була, ну це не людина, це там певний гуманоїд, він походженням з Пітера, він знущався публічно в соцмережах, викладав відео свого знущання над тваринами, він був найманцем, він воював проти України на Сході. Парадокс, насправді, фраза, яку я зараз скажу, її ніколи Вінстон Черчилль не казав, що фашисти майбутнього там будуть називати себе антифашистами. Це такий собі там цитатний міф, але цей міф має безпосереднє відношення саме до Росії. Росія його реалізувала. І скінхеди, які на певному етапі в Росії отримали змичку з російським націоналізмом, крайнім націоналізмом, вони ж по суті і привнесли ось цей косплеїнг естетики Третього рейху до національних, крайньо націоналістичних рухів. Воно об'єдналося, і нати маємо все абсолютно те саме. І тут однією з причин, як би це дивно не здавалося, є в мене така версія, що до певної популярності привнесло і те, що Росія забагато з часів Радянського Союзу передивилася різноманітних псевдоісторичних фільмів про війну, де були з обох сторін присутні люди в мундирах. Плюс в Росії просто шалена популярність було різноманітних реконструкторських рухів. Гіркін Стрілков, будь ласка, згадай. І все це Росією культивувалося в рамках міфу Побідобєсія. І якось абсолютно непомітно, або навпаки, технологам цього міфу стало помітно, що можна запозичувати багато речей. Ось вони і запозичили. Віталій доєднується до цієї думки. Погоджуюся ти з нею чи ні? І виходить замкнуте коло. Ми не можемо сподіватися, що росіяни самі по собі якось почнуть змінюватися. Еволюційно німецьке і російське суспільство знаходяться на космічній відстані один від одних. От просто тупо еволюційно. Росія – це нація рабів. Вони ніколи не знали того, що німці вже знали, відчували це і по самоврядуванню, і по тому, як дати собі раду там, в 18 столітті і так далі. Тому ми говоримо про абсолютно… Вони не розуміють один одного, вони не розуміють, як це так спокутувати. Тому… З певними проблемами німецька нація змогла пережити нацизм, вона змогла пройти цю спокуту, хоча були винятки, і там для них також є причини і підстави. Росія так не зможе. Вони не зможуть, як абсолютно я тут погоджуся, не зможуть саморефлексувати, і вони не здатні на «вибачте». Навіть ті, кого ми називаємо російські ліберали в своїй масі. Якщо є люди, які на це здатні, а вони є, але це мізер. І це тільки виняток, який підтверджує правила. Я теж замислювалася над цим, і до Віталія зараз буду перекидати пасу питань. Фактично, Німеччина вже до 50-х років після Другої світової війни відновила свій потенціал і почала розвиватися як нормальна країна. Попри те, що на неї були накладені репарації, вона була розділена, східна і західна частина, ми ці всі історичні моменти знаємо. Але країна економічно впоралася. Росія, яка позиціонує себе, СРСР, як переможець у Другій світовій війні, Великої Отечественної, абсолютно не досягла такого рівня життя і, мабуть, навіть зараз не досягла. В чому причина?
Був такий, ну, напевно, що цей анекдот, там, чи Бувальщина мала право на існування, зустрічається вже там наприкінці 90-х два ветерани, один Вермахту, інший там Червоної армії, і типа, ну, а як ви живете? Ну, а я ось так живу. Німець при цьому є заможний, він є доглянутий, він відчуває комфорт в своєму житті, і радянський ветеран, який бідує, і, власне, він питає, ну, чого ж так? Ну, ми ж вас перемогли. Ну, чому ти такий, в тебе все добре, а у мене суцільна проблема на проблемі? На що німець просто питає, ок, а що після війни будувала твоя країна? На що радянський ветеран відповідає, ну як, ми там будували польоти в космос, ми будували найкращу, найбільшу армію в світі, ми будували танки, ракети, бла-бла-бла-бла-бла. А на що німець посміхнувся і сказав, а моя країна будувала ось ці машини німецькі, ось цей німецький комфорт, ось відбудовували економіку, яка була після страшної війни для людей. Країна для людей. А Радянський Союз будував країну для вождя, а не для людей. От і вся причина. У нас, Віталій, теж є хвилиночка, і у нас є питання від глядача. До речі, що там справа громад Петро Порошенко? Чи планують вкрасти ще щось, щоб забезпечити ЗСУ? Коротко. А вже ж, ми будуємо нові плани, у нас є нові контракти, ми обов'язково знайдемо і вкрадемо в Європі за чималі гроші, насправді багато, переважно автомобілів, на це робимо ставку і привеземо це в Україну і передамо. А всім тим, хто говорить, що ми передаємо і забираємо, я нагадую, що Юрій Бірюков офіційно говорив, що він передасть, здається, 2 мільйони гривень. Да, він мільйон, і Петро Порошенко запропонував також від фонду Порошенка також мільйон тим, хто наведе документальні фактажні докази, що ми у когось забираємо назад те, що ми передавали. Тому, хто хоче 2 мільйони, шукайте, показуйте. Хороша, до речі, така ініціатива. Стартап. Дуже заманлива пропозиція. Я так думаю, що журналісти-розслідувачі мають долучитися до цього процесу. В Європу без проблем випускають справу громад і політиків, тому що я знаю, що зараз у опозиціонерів є проблеми з цим. Ну, у нас там є просто наші люди, які нам допомагають, які постійно знаходяться в Європі. Ми можемо оформити там, допомогти оформити документи на спеціалістів, технічних спеціалістів. Це не просто, але нам йдуть на зустрічі, ми за це абсолютно вдячні, тому що ми перевіряємо ту техніку, яку ми закуповуємо, тому просто в Україні зараз немає нічого. Але у нас є мета – допомогти Збройним силам України, і ми йдемо і реалізовуємо цю мету, ну, практично за будь-яких обставин. Дякую, Віталію, спасибі за розмову. Спасибі. Віталій Гайдукевич, як завжди, в понеділок ми з ним спілкуємося, журналіст і співзасновник справи громад.